Україні потрібні нові реформи. Про це заявила лідер Батьківщини Юлія Тимошенко у Кам'янському під час вшанування пам'яті героїв АТО та Революції Гідності. За її словами, війна на Сході не завершується штучно, а щоб здобути мир, необхідні рішучі кроки. Тимошенко наголосила, що нова влада робитиме усе можливе, аби прогнати ворога та забезпечити гідне життя для українців. Те, що сьогодні з нами роблять, це не реформи. Я глибоко переконана, що це програма, по суті, депопуляції, мінімізації українців на своїй власній землі. Це обман. Якщо 27 років експериментів не привели до того, що країна стала сильною, заможньою, успішною, це означає, шлях прокладений абсолютно в іншому напрямку. І тому, знаючи всі ці болі, розуміючи, як сьогодні неправильно управляють країною, ми мусимо робити висновки.